Цьогорічний чемпіон світу з кікбоксингу хмельничанин Олександр Ястребов відпрацьовує удари з одним із трьох тренерів обласного центру фізвиховання учнівської молоді Миколою Челепісом. Після абсолютного чемпіонату світу в Італії спортсмен не робить собі канікул, хоча змагальний рік він завершив. Останні його здобутки – золото та срібло абсолютного чемпіонату світу з бойових мистецтв в Італії. Звісно, задоволений, це все труд моїх тренувань. Спортсмен виступав на змаганнях вазі 63 кілограми в двох розділах кікбоксингу. У лайт-контакті провів 4 бої. Фінальний виграв італійського суперника. У фул-контакті мав 2 бої та посів 2-е місце. Було більше 5 тисяч учасників. Це були якби всесвітні ігри. То там були різні види спорту. Були ММА, кікбоксинг і тому подібні. У нас вся збірна України в золоті поїхала. На абсолютний чемпіонат світу з бойових мистецтв тренери спортсмена не супроводжували. Не транслювали змагання й на українських телеканалах. Все, що залишалося наставникам, чекати звісток та хвилюватися, кажуть Максим Чайковський і Микола Челепіс. Звісно, я хвилювався, я з ним не їздив, він їздив у складі збірної України. І я знав, що там є люди, які за ним подивляться, які його просекундують і зроблять все, як має бути. Це наразі це харківська команда, і це наші побратими, наша братська команда. Він подзвонив Максиму і повідомив після бою вже. Ми за нього кулаки тримали. Почесною грамотою привітав чемпіона директор обласного центру фізичного виховання учнівської молоді Анатолій Федосєєв, який каже, спортсмен такого рівня в школі – стимул для початківців викладатися в залі на всі 100%. Коли є такі зірки в залі, коли діти можуть дивитися, доторкнутися рукою до чемпіона, це дуже їх вдохновляє і спонукає на високі досягнення. Максим Чайковський розповідає, в заслуженого майстра спорту зіркової хвороби не помічає. Він дуже цілеспрямований. Він захотів піти 8-й полк служити. Він пішов 18 років, він пішов, підписав контракт. Він вчиться в університеті, він дуже в хороших відносинах з батьками, які його підтримують. Він допомагає мені, якщо десь мені треба. Микола Челепіс згадує, яким був сьогоднішній триразовий чемпіон світу 12 років тому. Він був маленький, дуже швидкий і вибуховий. Тільки щось не так, зразу сльози. І обов'язково потім доводив свою правоту. І от яким став. Олександр Ястребов у 2019 році втретє став чемпіоном світу. Каже, полишати кікбоксинг не планує, але в майбутньому хоче перейти в професійний спорт. Наставники кажуть, хоч і сумно втрачати такого вихованця, відпустять, коли той вирішить піти. Відпущу. Ніколи не можна примушувати людей щось робити. Все, що роблять люди, які вони йдуть до яких цілей, це повинно бути добровільно. Світлана Поробок, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.